У 2017 році перша міні-скульптурка з'явилася і у Перечині. Ця жабка в першу чергу присвячена кулінарній традиції регіону, приготуванню та поїданню жаб'ячих лапок. Найвідоміший на Закарпатті населений пункт, в якому споживають жаб'ячі лапки, є село Тур'єремети. Сюди на початку 19 століття їх завезли французи. Сьогодні Турянська долина – один з небагатьох регіонів, де їх можна скуштувати. Проте не лише місцеві кулінарні особливості таким чином хотіли увіковічнити цією міні-скульптуркою. Один цікавий день у скульптора Михайла Клоткова визріла ідея впровадити такий механізм, як жаргон, як жарт над реаліями. І він взяв одного з відомих героїв всесвітньо відомої анімаційної якби, опери, драми, трагедії, комедії під назвою «Маппет Шоу». І ведучою особою, яка там є, була знаменита жабка. Однак з місцем розміщення жабки, а саме з населеним пунктом, визначилися буквально за день до встановлення. І, як часто буває, все трапилось випадково. Третю людину, яка підійшла за стіл, де ми дискутували, де таку скульптуру можна поставити, прийшов перечинський відомий громадський діяч Михайло Барник. Він каже, це для нас. Це було просто несподівано. Жабка не планувалася спочатку у Перечині. І справа в тому, що це відбулося за день, рівно до дня, а Перечина у травні. І логічно, це все стало верхніми силами на місяць. Ще один збіг обставин, з яким організаторам пощастило, якраз за день після встановлення міні-скульптурки 30 квітня у світі відзначали День жабки. До речі, розмістили жабеня в центральній частині міста, в парку, неподалік пам'ятника чи не найвідомішому закарпатському листоноші Федору Факеті. Наразі в Перечині це єдина міні-скульптура, однак їхня кількість на Закарпатті щороку зростає, і варто сподіватися, що невдовзі їх стане більше і в Турянській долині.